Привіт усім! Мене звати Гліб, і це короткий курс середньовічної історії України за 7 клас. Готові дізнатися про те, як жилося мешканцям Київської держави наприкінці 10-го, у першій половині 11-го століття? Цей період обрано не випадково, адже часи правління Володимира Великого та Ярослава Мудрого – золота доба Русі України. Почнемо з політичної системи. На перший погляд, кардинальних змін вона не зазнала. Як і за часів Ігоря, Ольги та Святослава, головним у державі лишався Великий Київський князь. Саме він уособлював державну владу, представляв інтереси Русі України на міжнародній арені та вершив долі всіх громадян. Вагомий вплив у суспільстві мали військові. Як і в 9-10 століттях, вони були готові швидко реагувати та вирішувати проблеми, з якими міг би зіштовхнутися великий князь. Чи напад загарбників, чи виступ незадоволеного племені. Однак Володимир та Ярослав створили та регулярно оновлювали за стосунок Русь-Україна закон і порядок. У демо-версії Володимир записав основні положення звичаєвого права, а вже після виходу бета-версії Ярослав склав досить виважений та ґрунтовний звіт законів саме Русі України. Тепер правила були старанно зафіксовані, тож просто так змінити і не виконати їх уже було неможливо. Зміни торкнулись і системи державного управління. У зв'язку із збільшенням території держави виникла необхідність модернізувати та покращити систему управління. Так з'явилась Князівська Рада – невелика група людей, яким князь довіряв і чию думку цінував. До її складу входили бояри, старші дружинники, представники міської знаті та вищого духовенства. Князівська Рада безпосередньо не впливала на державну політику, але до їхніх порад великий київський князь дослухався. З радою він обговорював важливі питання, наприклад, оголошення війни, укладання мирних договорів, династичних шлюбів чи запровадження нових законів. Але і це ще не все. Зміни відбувались повсюдно. Наприклад, земля, яка була найціннішим ресурсом у 10 столітті, стає власністю князів, які самостійно вирішували, що з нею робити, кому віддати, у кого забрати. Літописець згадує про те, що князі могли подарувати або передати в тимчасове користування землю своїм васалам. Наприклад, Володимир роздавав землі в прикордонних областях вірним собі людям, а ще відправив своїх синів правити у племінних князівствах. Використання землі як способу розрахунку за службу поклало початок формуванню особливих васальних відносин. Що ж до васалів? Так називали людей, які перебували на службі в князя, графа, лорда чи іншої впливової людини. За службу їм надавали право кормління, можливість залишати собі податки, яке сплачувало населення, що мешкало на отриманих землях. Важлива деталь – ці території не могли передаватися в спадок, тож після смерті користувача вони поверталися до князівського домену, типу державного земельного фонду. Згодом з'являється нова форма власності – боярські вотчини. Їх новизна проста – власники могли передавати землі в спадок своїм нащадкам. Аналогічні процеси відбувались в інших європейських країнах, але тут – на відміну від них, не сформувалася розгалужена система васальних відносин. Спробую пояснити. У Європі васали, отримавши землю, могли розпоряджатися нею, тобто роздавати її вже своїм васалам, які підпорядковувалися безпосередньо їм. Таким чином вибудовувалась ціла мережа відносин, де хтось від когось залежав і був комусь винен. Але на Русі України було все інакше. Тут лише великий київський князь міг розпоряджатися землею. Ніхто, крім нього, не мав права того робити, а якщо і спробував би, то йому загрожувало лише одне покарання – смерть. Ой, ледь не забув. Землю, а точніше чимало землі за часів Володимира та Ярослава почала отримувати і церква.
Це було закономірне рішення, адже релігія стала важливим складником державної політики. Ви ж пам'ятаєте, що завдання церкви – згуртувати весь люд та зміцнити князівську владу, тож духовенство не мало відволікатися на побутові справи. Зважаючи на всі ці зміни, можна впевнено сказати, у суспільстві сформувались панівні класи. Князі, бояри, дружинники, а також духовенство не платили податків, мали чимало прав та привілеїв. Але поряд із такими привілейованими групами завжди існувало і залежне населення. Вони мали забезпечити комфортне та спокійне життя знаті та духовенства. До таких, зокрема, належали міщани, вільні та залежні селяни, смерди, закупи, рядовичі, а також раби, холопи. Найбільший відсоток населення становили смерди. Це були вільні селяни, що мали власне господарство, певний земельний наділ і обов'язково платили данину князю. Тимчасово. Наголошую саме на цьому слові. Тимчасово залежними селянами були закупи і рядовичі. Ким же вони були? Від кого залежали? Закупи. То селяни, які через складні життєві обставини змушені були взяти грошову позику і опісля мали відпрацьовувати борг. Грошова позичка називалась купа. Звідси назва. Тож селяни мали повернути купу грошей, яку вони позичили. Інша категорія залежних селян – рядовичі. Тут теж усе просто, якщо знати значення слова. Ряд – це договір про найм. Тож рядовичі – це селяни, які уклали із землевласником договір про найм. Важливо пам'ятати, що закупи та рядовичі, хоча і залежали від інших, але все одно зберігали чимало особистих прав. Проте в давньоруському суспільстві існували і ті, хто були цілковито безправними. Це дворова челядь і холопи. До челяді належали особи, які втратили своє господарство і працювали на феодала. Їх могли продати, подарувати або передати в спадок. А холопами ставали переважно військовополонені. Місто та міське населення – то був зовсім інший світ, адже тут ви могли на вулицях випадково зустріти найвпливовіших людей того часу – князів та членів їхніх родин, могутніх і знаних воїнів та шанованих священників. Але все ж таки більшість містян – вільні ремісники і купці. Їхні головні обов'язки – своєчасна сплата податків та виконання повинностей. Усе заради міста та країни. До речі, щодо повинностей. Не тільки міське населення, а й мешканці сіл мали їх виконувати. Їх примушували брати участь у будівництві і укріпленні міст, утримувати в належному стані дороги та різні будівлі. Змін дійсно вистачало, але, якщо говорити відверто, то повсякденне життя людей із часів Ольги та Святослава особливо не змінилося. Більшість із них продовжувала жити так, як і раніше. Будували житло з дерева, піч лишалась незмінним елементом будинку, як і купа дима в ньому. Екостиль продовжував бути мейнстримом. Звичайно, в містах ситуація була дещо іншою. Зводили кам'яні будівлі, будинки заможних містян вирізнялися просторістю та використанням різних декоративних елементів. А ще вони почали рости вгору, тобто в містах поряд із заглибленими житлами вже зводили дво- або й триповерхові житла. Але це радше було винятком. Провідна галузь господарства, як несподівано, сільське господарство. Ну тут немає чого дивуватися, адже значних катаклізмів не відбувалось. Людей ставало все більше, а їсти всі полюбляли так. Тому селяни продовжували вирощувати різноманітні сільськогосподарські культури та розводити домашніх тварин. Промисли теж активно розвивалися. Найпоширенішими були мисливство, рибальство та бджільництво, або, як тоді було модно казати, бортництво. Чим же займались у містах? Ремеслами. Кількість ремісників дуже зросла. Їх можна було зустріти всюди, куди б не занесли вас ноги, чи то до міста, чи то до маленького села. Чого тільки вони не робили? Вишукану зброю та надійні обладунки. Витончені прикраси та якісний одяг. Прості побутові речі, як от підкови, ножі, діжки, голки та багато іншого.
Дослідники нарахували понад 60 видів ремесел. Особливих успіхів ремісники досягли в обробці заліза. Тільки уявіть, тогочасні майстри виготовляли 150 видів різноманітних виробів із заліза. Руська зброя високо цінувалась за кордоном. Так, хорезмський учений Аль-Біруні писав, що руські мечі є дивними і винятковими. Крім того, ремісники-ювеліри винайшли мистецтво черні та вивели на новий рівень техніку перегородкової емалі. Але і це не все. Існувала одна технологія, яку складно відтворити зараз. Це техніка зерні. Її суть полягала у напаюванні невеликих золотих чи срібних кульок на виріб, які утворювали певний орнамент. Імовірно, така робота потребувала багатьох годин роботи і неймовірної концентрації майстра. Певен, доктор Стрендж точно оцінив би їхню старанність. До слова, найбільше продукції постачали гончарі. І це не дивно, адже горщики, глечики, світильники, підсвічники, керамічні кахлі, іграшки були необхідні ледь не кожній родині. З огляду на таку продуктивність населення, торгівля не просто розвивалась, а стрімко неслась, завойовувала нові ринки. Цьому сприяло декілька обставин. По-перше, активний розвиток ремесла. По-друге, через терени Русі України проходили важливі торгівельні шляхи. Грецький шлях або шлях із варяг у греки. Ми з вами про нього говорили. Ще один важливий маршрут – соляний, який з'єднував Крим із країнами Європи. Можна здогадатися з назви, що його використовували переважно для транспортування солі з Криму до Київської Русі. Тепер ми знаємо, що традиції чумакування та й сама професія чумака починає формуватися за часів Русі-України. Гадаєте, що це все? Ні. Ще був залозний шлях, який з'єднував Київ із Тмутараканню, Малою Азією і країнами Сходу. Як ви розумієте, торгували руські купці ледь не з усім цивілізованим світом. Особливо тісні торговельні відносини підтримували з найбагатшою тоді країною – Візантійською імперією. В обмін на свої товари русичі отримували предмети розкоші, дорогі тканини, олію, вино, фрукти, вишукану зброю, прянощі, книжки та предмети церковного вжитку. Ох, і багато дізналися ми сьогодні. Русь-Україна продовжила свій історичний шлях як монархічна держава. У 10-11 століттях на Русі остаточно склались феодальні відносини, схожі на ті, що існували тоді в Європі. Проте феодалізм на Русі мав свої регіональні особливості. Господарство Київської держави досягло високого рівня розвитку. Основним заняттям населення Русі залишалося сільське господарство, але водночас активно розвивалися ремесла та торгівля. Я всім дякую за увагу. З вами був Гліб і це короткий курс середньовічної історії України 7 класу.